тобі ніколи не здавалося, що дивосвіт реальний? Я знаю дівчинку, яка його вигадала. Намалюй летючих рибок. Це не смішно! У березні, якщо маєш уяву, відривайся на повну у 3D. У небослеті. Мабраше, куп! В невагомості. Я обома лапами на землі люблю стояти. На дивогірках. Хороша пташка. Ви ж заблокували колеса? О, так от для того ця стуцька. Ні-ні-ні! Дивопарк.